35 модних показів, 120 моделей та понад 1000 гостей. Це все в арсеналі модного проекту Mufida Fashion Day. Той же вп'яте радує черкасців. Нові колекції українських і зарубіжних дизайнерів сезону «Весна-літо 2018» вже готові потішити модників своєю креативністю і формами. Ювілейний сезон проекту, мовляв, найпровокаційніший, найнеординарніший і надзвичайно феєричний. У показі взяли участь одразу 9 дизайнерів, і цього разу не лише українських. Стильні вбрання презентували й закордонні модельєри, зокрема з Кишинева. Приїхала в гості показати свою колекцію «Скрита женственность», в которой я хотела бы показать не только грубость и милитари, но также и женственность. То есть это сочетание двух стилей. Это бохо стиль, в которой не только скрывается грубость, но и чуточку вот этой кокетничества и романтики. Дизайнерка зі столиці в місті вперше. Побаченим, каже, приємно вражена. Моя колекция создана в римской тематике. Очень меня вдохновили именно римские мотивы, архитектура римская. И я решила использовать в своей коллекции именно эти вот элементы. А от киянка пані Крістіна на фешн-дійстві не вперше. Однак сьогодні, зізнається, лише у ролі гості. Я очень рада, то, что я увидела сегодня, очень поразила. Очень все красиво, локация мне безумно нравится, больше даже, чем предыдущая. Вражені фешн-красою і моделі, дизайнерські речі гостям показу демонстрували черкаські діви. Від власного вбрання ті у захваті. Панянка Катерина сьогодні дебютувала у вінтажному образі із Молдови. Ця колекція, мовляв, підкреслює жіночу красу та індивідуальність. Я дуже рада тому, що попала на цей показ. Колекція вінтажу, мені дуже сподобалася ця колекція, оригінальна, така цікава. Один із генеральних спонсорів свята краси та моди у Черкасах зізнається, підтримує цей фешн-захід уже не вперше. Мовляв, усе мотивовано. Це продвіження моди, продвіження красоти. Я вважаю, це потрібно. Нужно нашим людям, нужно нашому місту і в цілому Україні. Також, я сподіваюся, буде далі существовать такой проект, как Mufida Fashion Day. Я хочу и в нем участвовать, принимать непосредственное участие. Сьогодні побачили стильні вбрання з жіночих і чоловічих колекцій. Також дефілювали діви і у спідній білизні. Гостям заходу організація модного дня надзвичайно сподобалася. Ті, мовляв, уже й облюбували своїх фешн-фаворитів. Вместе. Типа, вместе ми сильні. Мне очень понравилась эта коллекция, особенно мужчина и девушка, которые шли первые. Они мне показались какими-то очень нежными, это было очень красиво. Ювілейна Міфіда, мовляв, нині вражає. Організатори переконують, роки досвіду напрацювали власні правила. Показы должны быть не однотипные. Людям, которые присутствуют и пришли сюда, и потом смотрят видео сегодняшнего мероприятия, они хотят видеть что-то разное. И вот пятый сезон мы его назвали максимально неординарным. Почему? Потому что один у нас показ идет какие-то нежные вещи, другой какие-то дерзкие вещи, там какие-то рваные, там более классика. И основное правило – интересность. Насамкінець для гостей черкаського свята стилю влаштували розіграш подарунків. Тож щасливчики пішли з фешн-показу не лише з крутими враженнями, а й з призами від партнерів.